Сьогоднішня сесія – це фактично план існування Покровська на наступний рік. За більше ніж 4,5 години депутати розглянули понад 60 питань. Утім, присутні активісти не дали звести їх розгляд до найпростішого варіанту, прийнятого у місті – практично одностайно голосувати з будь-якого питання. А почалося все із затвердження програми економічного розвитку на наступний рік. Основні її цілі – зростання економічних показників, підвищення соціального рівня городян, залучення інвестицій, у тому числі міжнародних. Із доходами, які очікуються наступного року, це реально. Покровський бюджет може дозволити збільшення фінансування практично усіх статей. А також 6,5 мільйонів передбачено на проведення міських свят. Я хочу сказати, що називають Третьяка масовиком-затейником. Дуже великі гроші йдуть на розважальні програми. У нас є майстри в місті. У нас є майстри в місті. Не запрошуйте, будь ласка, з Києва, це дорогостоящі речі. У нас були історії в місті Покровській, в Дмитрові, коли критикани приходили до влади і нічого потім не робили. Ну, тобто їх просто потім виганяли. І це заслуга цих критиканів, вони вміють критикувати. А є люди, які масовики-затейники, які критикувати не вміють, але можуть працювати, да, і створювати людям праздник. Тому, Юрій Васильович, спасибо вам за те, що ви вміють організовувати праздники для жителів міста Покровська. Спасибо вам. При цьому значно збільшується фінансування культури на цілих 8 мільйонів гривень і складе близько 22 мільйонів. На житлово-комунальне господарство передбачено 104 мільйони, що вдвічі більше, ніж поточного року. Понад 32 мільйони, на відміну від нинішніх 20 з гаком, піде на органи місцевого самоврядування. Взагалі, бюджет наступного року передбачає збільшення фінансування практично усіх галузей, але потрібну техніку місто братиме у лізинг. Щоправда, постарається розрахуватися за один рік. Громадськість дуже бурхливо реагувала на запропоновані цифри. Не погоджувалася з фінансуванням деяких статей, задавала меру незручні питання. Зрештою, останній запропонував перенести диспут у розділ «Різне». А вірні помічники Руслана Трибушкіна згадали про регламент і навіть зробили зауваження. Якщо ви далі будете намагатися зірвати сесію, я поставлю питання на голосування, щоб вас удалити з залу. Знаете, вы не можете меня удалить. Я сам председатель общественного совета. Я представитель громадского. Очень много времени. Вы начинаете с первого вопроса. Мы успеем. У меня немного вопросов, и мы успеем. Ну что за самоуправство? Ну, всем все зрозуміло. Сплетни, сплошные сплетни. Зрештою, Руслан Трибушкін, якому, вочевидь, треба було заспокоїтися, навіть оголосив півгодину перерву. Незважаючи на загальну обстановку бурхливої дискусії, депутати все ж прийняли ряд важливих для подальшої долі міста рішень. Найголовніше – бюджет 2018 року. Передбачувана його дохідна частина на 20 мільйонів більша, ніж у поточному році, і має скласти 853 мільйони 880 тисяч 800 гривень. При цьому поки ніхто не гарантує збільшення штату, наприклад, педіатрів чи придбання сучасного медичного обладнання за рахунок міського бюджету. На сесії, практично як завжди, при виникненні таких питань порекомендували не соромитися та звертатися до мирноградських спеціалістів. К сожалению, Роксана Игоревна, с большим уважением к Димитровской больнице, нам бы хотелось, чтобы и нашей больнице врачи пополнялись новым составом, квалифицированным, потому что, мне кажется, такого... мы потеряли Дина, специалистов, кто ушел на пенсию, кто где-то по частным кабинетам. Мы продолжаем терять специалистов, и хотелось бы, чтобы мы бережнее относились к нашим врачам, которые сегодня есть. Майбутній – багатий покровський бюджет, готовий профінансувати розвиток освіти та мотоспорту, відкриття нових спортивних майданчиків, реконструкцію гуртожитків, де виділятимуться квартири молодим спеціалістам, у тому числі медикам. Попрацювали депутати над внесенням змін в діючий бюджет. Зокрема, передбачено збільшення кількості працівників контактного центру з 5 до 9. Вся информация, которая будет заходить, она будет записываться. Робот будет звонить, уточнять, вежливо ли, поговорили культурно, выслушали диспетчер. И на каждую заявку, то есть уже не руководитель службы будет сам себе время отводить, а специалист контактного центра по каждой аварии автоматически будет программа высчитывать, сколько времени будет отводиться на решение того или иного вопроса. Если вовремя вопрос не решается, соответственно, тогда уже дальше выше этот вопрос становится на контроль у замогородского главы для начала, потом у городского главы, если этот вопрос не решается в течение часа.
За рахунок перевиконання дохідної частини нинішнього бюджету було внесено ще кілька пунктів у головний фінансовий документ міста. Зокрема, Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав 32 тисячі гривень для придбання електрокардіографу. Не обійшлося без приємного і вже традиційного дарування автомобілів. Очевидно, найбагатше підприємство «Міськводоканал» передало «Шкоду Октавія» вартістю 474 тисячі гривень на баланс Покровської міської ради. Це вже третя автівка, подарована водоканалом у цьому році. І, в принципі, після Toyota Camry, яка коштувала майже 900 тисяч гривень, це вже й не такий дорогий подарунок, який може собі дозволити водоканал. З усіма своїми багатомільйонними боргами. А ось у розділі «Різне» міський голова, незважаючи на обіцянку вислухати усіх саме у цій частині сесії, покинув засідання, передавши керування Ірині Сущенко. Вона відразу ж закрила сесію, пообіцявши приділити усім увагу по завершенню засідання.